Доброго ранку. В ефірі новини на ЮА Донбас. З вами у студії Юлія Синельченко. І розпочнемо з ситуації в зоні проведення операції об'єднаних сил. За повідомленням прес-центру ООС, минулої доби противник порушав заборону на використання будь-якої зброї. З великокаліберного кулемета ворожі війська обстріляли КПВВ «Мар'їнка». Обстрілів бойових позицій об'єднаних сил не зафіксовано. Втрат з української сторони немає. Щастинську ТЕС переводять у режим спалювання природного газу. Про це нашим журналістам розповів директор департаменту ЖКХ Луганської облдержадміністрації Віталій Сурай. Нагадаю, запасів вугілля на станції залишилося менше, ніж на добу. Тому керівництво ТЕС уклало договір з «Нафтогаз України» на поставку природного газу. Жителька Сєвєродонецьку Ксенія Цапова провела соціальний експеримент. На трасі між Сєвєродонецьком та Рубіжним встановила намет. Там залишила розсаду полуниці, саженці лимону та винограду. Були вже і поспіллі фрукти. На кожному товарі наклеїла цінник, а на столі залишила коробку для грошей. Продавця у наметі не було. Торгівля була розрахована на совість покупців. Ввечері Ксенія з командою повернулася на місце, аби з'ясувати, наскільки чесно користувалися послугою. Ну, видно, что что-то покупалось. Видно, что что-то покупалось. Виноградик, клубника. Нет, две кассеты, вот начато. Вот, возможно, даже лимоны брали, ну так чисто визуально. Мы взяли с собой товары на сумму порядка 4000. Мы посчитали разницу. Если все по-честному, то здесь все должно быть порядка 1325. Считаем 100, 200. 300, 400, 500. Здесь 1150 должна быть, 1325. Ну, чуть-чуть не сходится. Ну, ничего. А, нет, еще вот 2 гривны там, мелочи, еще 2 гривны. Вот. Вот. Ну, хочу сказать, что результат неплохой. Неплохой. Мы очень рады, что мы попробовали. Обязательно попробуем еще в городе, наверное. Як каже Ксенія, подібний експеримент планує провести цього тижня у місті. Щодо новин спорту. У матчі за Суперкубок України між «Динамо» і «Шахтарем» донецька команда програла киянам з рахунком 2-1. Матч проходив на стадіоні «Чорноморець» в Одесі. На відео футбольного клубу «Шахтар» видно, як гірники забили гол у доданий до першого тайму час. Гол забив бразилець Алан Патрік. Але у другому таймі футболісти «Динамо» за 3 хвилини забили двічі та виграли Суперкубок. Наступний матч донецька команда зіграє 31 липня. На полі гірники зустрінеться з Олександрією. І до новин погоди. Сьогодні у Донецькій і Луганській областях синоптики прогнозують мінливу хмарність. Опадів не передбачається. Температура повітря в день складатиме від 30 до 32 градусів із позначкою «плюс». І на цьому у мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті та на сторінці у Facebook. Якщо у вас є запитання до наших журналістів, ви можете поставити їх за номером, що вказаний на екрані. Побачимося у наступних випусках.